Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося модельку від виробника Mini Champs. Це Volkswagen Caddy. Ось така моделька. Це якесь, певно, дилерське виконання, тому що тут таких особливих написів нема. Тільки є, що Mini Champs. Це також вони недавно вийшли. Ось, давайте їх зараз глянемо. Вона в коробочці, такий бокс має, що в боксі. Ось. В боксі ще такому, і тут є таке ущільнення стоїть, щоб фіксувати деталь, модельку. Знизу напис також Mini Champs на боксі. Ми глянемо. Volkswagen Caddy – це компактний фургон, який представляє німецький автовиробник Volkswagen з 1982 року. Існує 4 покоління Volkswagen Caddy. Перше 1982, 1992 рік. Друге 1995-2004 рік, третє 2004-2015 рік і четверте з 2015 до теперішнього часу. Це моделька третього покоління, яка випускалась до 2010 року. Така досить гарна моделька. Мені сподобалась червоного кольору, хоча вони є ще варіант в білому кольорі і синій, такий світло-синій колір. Мені ця чомусь сподобалась. Ось. Фари в неї окремі детальки, так гарно видно розділені. Фари на радіаторній решітці значок логотип Volkswagen. Бампер і радіаторна решітка одне ціле з прорізами. Прорізи є гарно видно. Щітка лобового скла окрема деталька. Так, колісні диски з прорізами, за ними видно гальмівний диск там ззаду. Гума досить так непогано зроблена. Поворот на крилі просто профарбований, вилитий разом з кузовом. Ручки на дверях окремі детальки. Салон сидіння чорного кольору. Ну, такий не чорний, а темно-сірий, так скажемо. Такого кольору, як бампер. Ось такого кольору і салон. Темно-сірий, кермо чорного кольору. Гарно пророблені всі прилади на панелі приладів, профарбовані прилади всі. На кермі значок Volkswagen. Видно. Так, досить гарно салон пророблений, все видно. Карти дверей також там. Всі ручечки видно. Навіть одна профарбована ручечка там. Срібним кольором. Досить гарно зроблений салон. Дзеркало також гарно зроблено. Окрема деталька. Наклеєна фольгатика, що дуже гарно імітує дзеркало, дуже гарно зроблено. Тут імітація лючка, що закриває горловину баку. Так, задні стопи також окремі детальки, гарно пророблені сектори всі
розділені заднього ходу, повороту, габариту. Щітка заднього скла – окрема деталька. Значок Volkswagen тут – це також окрема деталька. Приклеєна. Дуже гарно зроблений, якісно. Видно, що салон відділений пасажирський, там де водій, і вантажна ця частина сіткою. Там є така сіточка, вам видно, розділена такою сіточкою. Дуже гарно все пророблено. Гарний Volkswagen Caddy, такий колір темно-червоний, такий більше до вишневого він чомусь. Ну, гарна машинка, гарна. Зараз я її зніму з підставочки, ми її глянемо ближче, ще знизу. Так, давайте ж подивимося знизу. Ну, знизу вона так досить непогано також пророблена, видно, передня підвіска, гарно видно, газовидна система, глушник профарбований срібним кольором, отвори є в вихідних трубах, дві труби, два отвори, запасне колесо знизу. Ось гарно видно, тут імітація баку, колеса задні, гарно зроблені. Є написи, логотип фірми Mini Champs, Made in China, Volkswagen Caddy пише, і масштаб 1:43. Ось, гарно пророблене дно. Досить гарна. Гарна машинка. Давайте її ближче подивимось. Сьогодні у нас на огляді була моделька від Mini Champs Volkswagen Caddy. Дякую за увагу, до зустрічі.